Hundreds of thousands of pro-democracy Ukrainians in the streets today protested against the results of the presidential election, pitting their candidate, the West-leaning challenger Viktor Yushchenko, against the pro-Moscow Prime Minister Viktor Yanukovych. They claim Yanukovych's victory was rigged, with reports of ballot stuffing and voter intimidation. Last night, the country's election commission ignored reports of fraud, declaring Kremlin-backed Viktor Yanukovych the winner. Far from backing down, Lukashenko has called for a nationwide strike, warning the country is on the verge of civil war. If they shoot us, if they send tanks, no matter what, there's nothing that can overpower the will of the people. Добрий ранок, дорогі присутні. Для мене є велика честь сьогодні говорити про події, які були 10 років назад, а також про ті події, які живуть сьогодні з нами. Скоріше всього, я буду говорити про зло, яке живе поряд з нами, яке може зачепити кожного, яке може зачепити цілі нації і народи. 10 років назад ми представили Україні новий політичний курс. Мета його була одна – як разом із своєю нацією повернутися назад, додому. Назад додому – це в Європу, там, де ми завжди були. Бо моя нація завжди була європейська. Весь світ європейський, не тільки європейський, знає, що в 10-12 столітті була найбільша в Європі держава, столицею в Києві, яка називалася Русь. Її князі Ярослав Мудрий, Володимир Хреститель, княгиня Ольга, знані принаймні в всьому європейському світі. Їхні родові зв'язки простягалися не до одної країни і імперії Європи. Трапилось так, що 350 років назад ми втратили незалежність через угоду з Москвою. Склалося так, що ми сотнями років не мали своєї державності і не жили однією сім'єю. Більша нашої частини території – це була колонія Москви. Західні території були землями, колоніями інших держав. 23 роки назад нам вдалося об'єднатися і проголосити свою незалежність. Ми живемо однією сім'єю. І нікому не вірте, що в Україні на національному рівні є якісь конфлікти чи протиріччя. У нас їх немає. У нас нема конфлікту, який би спонукав би нас брати зброю і воювати брат проти брата. Ми толерантна нація. Ми звикли до десятків мов, різних релігій, різних націй. На нашій території ніколи не було громадянської війни. Те, що я говорю, воно значиме для слідуючої частини нашої розмови. Ми повернули в Україну демократію, свободу слова. У нас з'явився вільний журналіст. Ми досягли економічних результатів, які не знала Україна, і то були найкращі 5 років українського економічного ренесансу, демократії, свобод, соціальних досягнень. До нас повернулися інвестори. Інвестиції в Україну збільшились в 6 разів за 5 років. Державний бюджет у 3,5 рази, валютні резерви країни в 7 разів. Ми створили 3,5 мільйони нових робочих місць. Другими словами, країна і нація почала жити нормальним життям. Це непросто, бо Україна за територією найбільша в Європі держава, і реформувати 46 мільйонів націю, вибачте,
Такого прецеденту за останні, наприклад, 10-15 років у Європі ще не було. Це не так просто робиться. Ми живемо, по суті, з різними поколіннями. Посткомуністичним, постгеноцидним, постголодоморним. І це треба все мати на увазі, коли ти проводиш політику в Україні. Те, що сьогодні відбувається на сході Європи, дуже часто називають українське питання. Це неправда. Як була неправда називати Придністров'я молдовським питанням, як абхазьке чи південно-осетинське питання називати грузинським питанням, чи проблему Нагірного Карабаху казати, що це азербайджанське питання. Якщо ви уважно стежите за політичною картою, це все може називатися двома словами. Це є російське питання. У кожному з тих пунктів, про які я говорю, сьогодні стоїть російська військова база. Там відбулася колонізація. І коли 10 років назад ми мріяли про пояс стабільності в Європі, між Західною Європою і самодержавною Росією, то сьогодні ми отримали пояс нестабільності. Згадайте, 10 років назад у нас у Східній Європі було 2 конфлікти, і вони були заморожені. Сьогодні ми маємо 6 конфліктів, один з яких гарячий. Тому варто задати запитання, що відбувається з нами. Європейський континент – це самий, начебто, цивілізований континент. Я живу в Києві. 600 кілометрів від мене відбувається повномасштабна війна. Путін каже, ви знаєте, на сході України відбувається громадянська війна. Це війна між українцями. Це неправда. Якщо взяти станом на початок року, Путіном введено в Україну 542 танки, 990 броньованих машин. Це приблизно стільки техніки, вірніше, половина техніки, яка приймала участь в найбільшому танковому бою Другої світової війни під Курском. Це половина бронетехніки, яка тоді була в найбільшому танковому бою людства. Крім того, у нас працюють декілька сотень ракетних установок «Град», «Бук», «Смерч», «Буратино» і вся ця комедія. У нас працює сотні стволів артилерії. Поки ми з вами говоримо, сьогодні тисячі українців ховаються по підвалах, починаючи з Маріуполя і закінчуючи селищем Щастя. Бо їх обстрілюють кожен день, регулярно, 40-50 залпами. І на Україну щоденно падає 2,5 тисяч ракетних снарядів і артилерійських снарядів. Тому я хочу... Ми втратили вже 10 тисяч населення. Це половина 80% того, що втратив Радянський Союз в 10-літній афганській війні. Ми маємо десятки тисяч поранених. 1,2 мільйони на сьогодні українців – це переселенці з окупованих Росією територій. Це найбільша кількість переселенців у Європі з часів завершення Другої світової війни. Так що, шановні, насправді ми маємо неміряний, навіть для масштабів Європи, гарячий конфлікт. Це не конфлікт за землю. Путіну не потрібно Придністров'я як земля, чи Південна Осетія нещасна, чи Батумі. Путіну потрібен простір, бо він вибудовує геомодель. Він вибудовує геополітичний простір свого впливу. Він розбудовує так званий руський мір.
У нас жартують, що таке русський мір? Це ти коли приходиш додому, в тебе немає гарячої води, холодної води, коли немає тепла, коли тобі пенсію не дають, зарплату не дають, коли дороги у воронках покриті, значить, це перша ознака, що прийшов русський мір. Нам не треба запитувати сьогодні, по кому дзвонить дзвін, хто буде слідуючий. Буде слідуючий кожен із нас. І тому дуже важливо пам'ятати, що сьогодні тема солідарності, спільних дефініцій є надзвичайно важлива. Я переконаний, якби в нашому залі був Уінстон Черчилль, він сьогодні десятки разів повторював витяг із своєї фултонської промови, де він казав: будьте уважні, від Балтії до Чорного моря простяглася залізна завіса. Ця залізна завіса поділила Європу між двома європейськими різними світами. І тому, коли ми говоримо, що це кордон між порядком і непорядком, між свободою і несвободою, самодержав'ям, ми говоримо про найбільшу геополітичну проблему Європи. Я хочу підкреслити, те, що відбувається на Сході, має виключно геополітичний підтекст. І тому нам треба вчинити дві речі. Річ перша – мати спільну оцінку, думати власним розумом, що відбувається на Сході, і бути єдиними в ідентифікаціях, щоб нас не роз'єднували байки Путіна. Друге. Пам'ятайте, що Путін боїться двох речей. Перша річ – це реакція свого народу. Більше всього він боїться Болотної площі. Більше всього він боїться Німцових, Касьянових і десятків інших благородних росіян. Друге, чого він боїться – нашої консолідації. Консолідації світового співтовариства. Тому ми повинні прийти до консолідованого погляду, що робиться у нас на сході Європи. Я говорю не тільки про Україну. І в нас повинен спільний план, як побороти це зло. Нема єдиного компоненту, який би ми сказали, давайте візьмемо дипломатичний компонент, і ми поборемо це зло. Замало. Замало військового компоненту, замало фінансового компоненту, замало санкційного компоненту, замало гуманітарного компоненту. Вони всі працюють у комплексі. Тому мені соромно, коли хтось сьогодні в Європі говорить, та санкції вже працюють 4 місяці, деякі 6 групові. Уже пора їх звужати або скасовувати. Якщо ми хочемо до тих 10 тисяч погиблих додати ще десятки тисяч, ми повинні скасовувати санкції. Ми повинні розуміти, що санкції працюють не категоріями місяця, 3, 12. Ми говоримо про конфлікт, який розв'язується плинним часом. Мені б дуже хотілося, щоб ми говорили сьогодні також і про те, що коли в 94-му році Україна робила унікальний внесок у фінал завершення холодної війни, ми прийняли політику ядерного роззброєння. Третій, найбільший в світі ядерний потенціал, більший, ніж у Британії, Франції, Китаї разом узяті. Ми добровільно відмовилися і отримали взаєм меморандум гарантій нашої територіальної цілісності і суверенітету. Цей документ підписали 5 найбільших держав світу. Ми зараз проводимо формат переговорів, який називається Нормандським, інший називається Мінським. На жаль, ми не маємо успіху ні в першому форматі, ні в другому. Але все-таки виникає запитання, чому в жодному форматі немає наших гарантій? Де вони ділися? Ми говоримо про те, що сьогодні проходить іспит світова безпекова система. Якщо гарантії Сполучених Штатів, чи Британії, чи Франції, чи Росії, чи Китаю сьогодні не дійсні,
Я думаю, що світ стоїть перед колосальною проблемою. Ми не маємо механізму врегулювання такого роду гарячих конфліктів. Це крах безпекової системи після Другої світової війни. Тому, очевидно, ми повинні сьогодні бути пильні. Очевидно, ми повинні сьогодні сконцентрувати всю політичну увагу до цих подій. У нас повинна бути сміливість політична. Пам'ятаєте, як Вінстон Черчилль своєму прем'єр-міністру, який приїхав із Мюнхена, сказав: у вас була можливість, пане прем'єр-міністр, вибрати або ганьбу, або війну. Ви обрали ганьбу, а значить, ви отримуєте війну. Я переконаний, що у нас вистачить солідарної мужності і мудрості сформулювати спільний пакет дій і реакцій на те зло, яке чиниться Путіним, Росією на сході України і Європи. Я переконаний, що попереду нас чекає гарна новина. Ми і в цей раз переборемо це світове зло. Дякую вам за увагу і дякую, що ви з Україною. На все добре.